Українці, українки, відтепер щорічно, 7 вересня, в Україні буде відзначатись День воєнної розвідки. Професійне свято людей, чий внесок у наш захист і майбутню перемогу неможливо переоцінити. Раніше у нас не було такого свята саме на державному рівні, хоча зазвичай у цей день і вітали військових розвідників. Я підписав указ, який виводить цей день на належний рівень. Вранці привітав наших розвідників, подякував їм за службу, подякував Кирилу Буданову, керівнику Головного управління розвідки, за необхідні Україні результати. Відзначив найкращих розвідників державними нагородами. І вірю, що неодноразово ще буду нагороджувати представників розвідувальної спільноти України за їхні здобутки, за операції, які тривають постійно, і за успіхи, які дозволяють нашим Збройним силам та усій державі рухатись до звільнення усієї нашої землі. Цього тижня маємо хороші новини з Харківщини. Певно, всі ви вже бачили повідомлення щодо активності українських оборонців, і думаю, кожен громадянин відчуває гордість за наших воїнів. Це заслужена гордість, правильне відчуття. Зараз ще не час назвати ті чи інші населені пункти, в які повертається український прапор. Але час сказати слова вдячності 25-й повітряно-десантній бригаді, 92-й окремій механізованій бригаді і 80-й десантно-штурмовій бригаді за хоробрість, за героїзм, проявлені під час виконання бойових завдань. Також хочу подякувати сьогодні 406-й окремій артилерійській бригаді за надзвичайно успішні влучання в районах зосередження окупантів на півдні нашої країни і 60-й окремій піхотній бригаді, яка послідовно просуває наші позиції. Кожен успіх наших військових на тому чи іншому напрямку змінює на користь України і загальну ситуацію по всьому фронту. Чим складніше окупантам, чим більше у них втрат, тим ліпше будуть позиції у наших оборонців на Донбасі, тим надійніше буде оборона Запоріжжя, Миколаєва, міст Дніпропетровської області, тим швидше ми зможемо звільнити Приазов'я і увесь Південь. Хочу сьогодні сказати ще одну річ, дуже важливу, дуже чутливу. Це стосується українців, які утримуються окупантами у полоні. На рівні української розвідки та інших залучених структур та людей постійно ми намагаємось добитися звільнення наших полонених. Ця робота ніколи не припинялася. І активні дії наших оборонців означають також і можливість затримання достатньої кількості ворогів, щоб спонукати до обміну, до звільнення українських полонених. Я підкреслюю, ми пам'ятаємо про усіх наших людей, які утримуються окупантами. Сьогодні ухвалено важливе рішення Ради національної безпеки та оборони України. Застосовано санкції до 606 фізичних осіб, які належать до правлячої верхівки Росії, 28 членів Ради безпеки Росії, 154 члени Ради Федерації Росії, 424 депутати Держдуми Росії, усі вони відповідальні за цю війну, за терор проти наших людей, і жоден з них не уникне відповідальності. Це тільки питання часу. Ми вже зробили частину необхідних юридичних, дипломатичних і політичних кроків заради такої відповідальності для них. Продумано робимо і всі інші кроки. Сьогодні ж важливу операцію проведено Службою безпеки України щодо діяльності деяких підсанкційних осіб на території нашої держави. Я неодноразово наголошував, контрабандистам і кримінальним мережам в Україні місця не буде. Схоже, дехто з них не зрозумів. Що ж зрозуміють посадовці митниці, які допомагали контрабандистам, в тому числі і серед керівників, відсторонені і отримують законну відповідь на всі свої незаконні дії. Що стосується тих, у кого з підсанкційних осіб ще й виявлено іноземне громадянство, зокрема російське та румунське, то на підставі пропозиції Служби безпеки України і згідно з нормами чинного законодавства ухвалив рішення про припинення українського громадянства цих осіб. Провів нараду з головою уряду, міністром фінансів, профільними заступниками керівника офісу щодо проєкту бюджету на наступний рік. Зрозуміло, що це буде бюджет воюючої країни. Урядовці представлять параметри проєкту, але я зараз зазначу деякі важливі пункти, політично важливі пункти. Перше. Понад трильйон гривень наступного року буде направлено на сектор безпеки і оборони. Це буде пріоритетом номер один. Друге, соціальні зобов'язання мають забезпечуватись у повному обсязі. Зокрема, хочу, щоб мене почули українські пенсіонери, уряду поставлено завдання наступного року, так само, як і цьогоріч, забезпечити індексацію пенсій для усіх наших пенсіонерів.
Третій пункт, щоб пройти цей час і забезпечити фінансову, соціальну стабільність, треба максимально скоротити усі некритичні видатки держави, усе те, що не допомагає обороні, не допомагає економічному розвитку країни, соціальному, культурному забезпеченню наших людей. Відповідно, уряд має представити програму скорочення видатків на державні підприємства, на апарат, на інституції, які не відповідають потребам цього особливого часу. Очікую від урядовців пропозиції. Четверте – це активізація економічних відносин. Програма кредитування 5-7-9 зберігається. Будуть діяти також і інші програми і рішення, які мають допомогти бізнесу працювати, зберегти робочі місця, залучати нових працівників. І п'яте – буде створений спеціальний фонд відновлення, який буде наповнювати, зокрема, за рахунок конфіскованих російських активів. Розраховую, що проєкт бюджету буде поданий до Верховної Ради України вчасно, як це і передбачено законом. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Шольцем. Багато тем – відповідальності держави, терориста і подальше посилення оборонних спроможностей України і фінансова підтримка нашої держави. Подякував пану канцлеру за підтвердження 5 мільярдів євро макрофіну від Європейського Союзу. Важливе рішення. Рішення, яке дозволить нам підтримати українців, забезпечити соціальні виплати для наших людей. Дякую також Єврокомісії та усім нашим партнерам в ЄС за цей фінансовий пакет. Надання ще 3 мільярдів євро обговорюється, очікуємо формат рішення. Продовжується реалізація зернової експортної ініціативи, яка є вагомим інструментом і для нашої економіки, і для усіх партнерів нашої держави. Українське продовольство було експортовано на 3 континенти – в Африку, в Азію і в Європу. Якщо детально, то 54 судна вже направлено в Азію, 16 суден вже направлено в Африку, 32 судна – в Європу. І частина із цього обсягу, до речі, знов-таки направляється потім в азійські та африканські країни. Сьогодні в Росії прозвучала чергова відверто брехлива заява, що нібито абсолютна більшість українського зерна експортується саме до європейських країн. Що ж, правдиві слова вже давно в Росії на офіційному рівні не звучать, і це нікого не дивує. До кінця цього місяця з наших морських портів може бути експортований обсяг не менше 3 мільйонів тонн агропродукції. І значна частина саме для найбільш бідних і нужденних країн. Зокрема, доставлено перший вантаж до Ефіопії. Маршрут був непростий, спочатку морем, потім вантажівками, але сотні тисяч ефіопців реально врятовані від голоду. Можливо, Росію це не влаштовує, вона не хоче цього помічати, однак світу саме це і потрібно. Потрібно рятувати країни на різних континентах від хаосу. Потрібно рятувати людей від голоду. На відміну від Росії, ми не робимо расистського поділу світу на тих, хто заслуговує на безпеку, і хто нібито не заслуговує. На тих, хто заслуговує жити без голоду, і на тих, хто ніби не заслуговує. Ми підтримуємо усіх людей, усі країни, і ті, до речі, які нам допомагають, і ті, які поки утримуються від допомоги, і ті, які більш стабільніші, і ті, які менш стабільніші. Ще раз наголошую, Україна була, є і буде гарантом світової продовольчої безпеки. Я дякую всім, хто захищає нашу державу, дякую кожному з наших партнерів, хто допомагає нам боротись за свободу. Слава Україні!